Облаштували заїзди до зупинки та клубу. У селі Вільхів Чекусятинської громади можна заїхати до цих будівель на візку, розповів місцевий житель Іван Космина. Чоловік розповідає, пересувається на інвалідному візку і часто стикався з проблемою доступності у селі. Про заїзди для людей з інвалідністю розповідає, клопотав, коли був депутатом Гусятинської громади. Будівлі, які будувалися ще до цього часу, вони, ну, на жаль, без доступності. Але в нас можна заїхати в місцевий клуб. Це вже коли я був депутатом, проводилися там будівельні роботи, і з моєї ініціативи там зробили доступний заїзд. Ну, також можна сюди заїхати. Надіюся, що ще в майбутньому зможу заїхати в автобус. От, але не знаю, коли це буде відбуватися, коли в нас буде такий автобус доступний. Іван Космина каже, в селі є й інші установи, до яких потрібно облаштувати пандуси. У нас в селі є недоступна медпункт, недоступна сільська рада, недоступно такі, ну, у нас більше нічого такого немає в селі. От. А ці, на жаль, недоступні. Раніше я міг заїхати в медпункт і в сільську раду, але вони переїхали в іншу будівлю і зараз, ну, тому що та була така не дуже добре. От. Але там був пандус. Там був пандус і туди можна було заїхати. Чоловік каже, доступна інфраструктура потрібна всюди. Мені здається, що наше суспільство ще не готове прийняти людей з інвалідністю. Не тільки влада, а ціле суспільство, тому що влада і є з цього суспільства. От нам ще дорости до цього потрібно. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.